Orange Pie Zero – крихітний ПК за $7. Невеликі одноплатні комп'ютери – давно не рідкість. Тільки для інтернет-речей потрібні дійсно мініатюрні ПК, плюс максимально недорогі. Малюк продуктивний. Пристрій обладнаний 4-ядерним процесором. Обсяг оперативної пам'яті на борту залежить від комплектації. Для зберігання даних служить мікро-CD – відповідний слот в наявності. Ідеальний пристрій для невибагливих користувачів. Сучасні ентузіасти-електронники не перестають дивувати, постійно створюючи щось незвичайне, нове і цікаве. Створено прототип стільникового телефону, за основу якого взято мікрокомп'ютер. Незважаючи на те, що це такий своєрідний ретро-пристрій, виглядає телефон цілком собі привабливо. Значний алюмінієвий корпус, оброблений панелями з латуні і дерева, а сама трубка має пам'ять на один телефонний номер. Може дзвонити і відправляти смс. З розваг є радіо. Пристрій оснащений і невеликим дисплеєм. Компанія Intel, що потрапила на початку цього року в книгу рекордів Гіннеса за створення світлового шоу з використанням 100 дронів, вирішила побити свій власний рекорд. Нові спеціально розроблені для світлових анімацій в нічному небі квадрокоптери в складі 500 одиниць злетіли в небо і влаштували яскраве уявлення танцюючих зірочок. Дрон важить всього 280 грамів і може перебувати в повітрі до 20 хвилин. Виступ став наочною демонстрацією можливостей літальних апаратів, які здатні замінити дорогі, одноразові і небезпечні феєрверки.